19 матерів загиблих героїв приїхали з Нікополя у лікарню Мечникова заради одного – професійної меддопомоги. Людмила Асмолова каже, у тих, хто втратив синів, підірвалося здоров'я. Хоча жінки спілкуються, діляться і горем, і радістю, і спогадами, однак на себе часу не вистачає. Ми ще нічого не обслідувалися, не були ні одному врачу, але у нас вже ось тут така теплота, як будто б вже нам бальзам сюди вложили і нас вже здоровили. Ей-богу, от мами сидять, вони всі машуть головою, що це так воно і є, така благоприятна атмосфера. Щоб жінки змогли відчути підтримку, отримати консультацію та якісну допомогу, в поліклініці лікарні імені Мечникова зібрали кращих фахівців різного профілю – від кардіологів до психотерапевтів. Професори, доценти, завідувачі відділення прийшли сюди для того, щоб їм допомогти. Надіємося, що ця дружба буде довгою. И мы пообещали, что сколько понадобится, сколько будет необходимо, всем героям, всем их близким будем оказывать помощь. В обласному департаменті охорони здоров'я запевняють, надаватимуть меддопомогу родинам полеглих героїв постійно. Вони зможуть проходити обстеження не лише на базі обласної лікарні імені Мечникова. У їхньому розпорядженні будуть усі медзаклади обласного підпорядкування. Це і кардіологічний, і офтальмологічний, і онкоцентри. Перше, це ми, звісно, зараз проведемо скринінг абсолютно всіх сімей. Далі ми оцінимо по необходимости, то есть, скажем, основной все-таки госпитальной базой для обследования будет областная больница имени Мечникова, но при этом будут участвовать все областные учреждения. Юлія Демченко, Ярослав Прокопів, Open News, телеканал «Відкритий».